І продовжуємо цю тему в розмові з нашим гостем у прямому ефірі. Олег Устенко, радник президента України з економічних питань, до нас приєднується. Вітаю вас, слава Україні! Добрий день, героям слава. 2 місяці тому ви заявляли, що єдиний спосіб доставити українське зерно на світові ринки – це зупинити війну чи хоча б воєнні дії в Чорному морі. Але ми бачимо підписані угоди з одного боку і обстріли Одеського порту з іншого. Чи зможуть, на вашу думку, запрацювати наші порти найближчим часом? Слухайте, ну я дотримуюся і попередньої думки з приводу того, що єдине, коли наші порти і взагалі Чорне море почне, наші коридори логістичні в Чорному морі почнуть нормально працювати, це лише тоді, коли закінчиться війна, коли наступить мир. Це зараз те, що вирішується, це більш-менш такі рішення, які є передумовою для того, щоб нагодувати світ, які є передумовою для того, щоб просто знизити градус військових дій в акваторії Чорного моря. Але це зовсім не означає, що там закінчуються військові дії. Те все, що відбулося вчора з атакою російських збройних сил на Одеський морський порт, це просто це підтверджує. Тобто світ має чітко розуміти, вони знаходяться в зоні серйозного ризику. Не Україна. Україна зрозуміла, що ми знаходимося в зоні ризику, бо в нас ідуть військові дії. Світ знаходиться в зоні серйозного ризику. Зерно – це не паливо. Можна завтра не поїхати на автомобілі, а можна пересісти на велосипеда. Не можна не поїсти декілька днів, тим паче не можна не поїсти декілька місяців. Треба розуміти, що в принципі зерно, яке виробляє Україна і доставляє на експорт, від цього залежить не то, скільки з'їдять, а то, чи виживуть, чи не виживуть від 100 до 300 мільйонів людей на планеті Земля. Тобто тут зовсім іншого роду і зовсім іншого рівня проблематика і ризики взагалі для світу. І ось чому, коли ми говоримо з вами про те, що навіть вчора відбувалося в Одесі, оці замах або обстріл нашого Одеського морського порту, це просто є індикаторами того, що світ знаходиться вже зараз в стані третьої світової війни. Вже зараз, якщо мільйони людей, навіть не тільки в нашій країні, а якщо ми говоримо про світ, декілька сотень мільйонів людей знаходяться в зоні ризику того, що вони просто не зможуть вижити наступного року, бо не отримують зерно від України, з українських портів, то, в принципі, ми говоримо про зовсім інші військові дії, які не лише на театрі військових дій у нас в Україні, а на театрі військових дій в світі. В цілому. Але ж ми розуміємо, що Росія хапається мертвою хваткою саме за те, що дуже ціннісне, і вона намагається це використовувати як інструмент шантажу. Зрозуміло, з інтересами світу, з загрозами для світу, а от як деблокування портів вплине на стан нашої економіки? Що це за зерно? Як це допоможе наповнити бюджет? Ну, що стосується на взагалі як виробника зерна, ви знаєте, що ми там найпотужніший, один з найпотужніших гравців на світовому ринку з точки зору зерна. Топ-5 ми входимо по пшениці, ми 10-15% контролюємо взагалі світового виробництва зерна. В нас зараз знаходиться біля 20 мільйонів тонн зерна у нас на території нашої країни. Це зерно або ми просто вивозимо зараз і годуємо світ цим зерном, або це зерно просто може лежати і зберігатися в тих умовах, яких воно зараз може зберігатися і лежати, і просто з перебігом часу воно буде просто ускоджуватися. Там нема потужності, де його зберігати. Плюс в нас іде новий врожай. Наш новий врожай, який іде, це, ну що так, я б орієнтувався на 60 мільйонів тонн зерна, яке йде. І з тих 60 мільйонів тонн зерна 20 мільйонів нам треба на
найбільше, до речі, 20 мільйонів на наше внутрішнє споживання. Все решта теж ми мали продавати в світі. Якщо ми говоримо з вами про те, що розблокуються порти, тобто ми говоримо з вами, що 20 мільйонів, які зараз є, плюс 40 мільйонів, які знову вражаємо, зможемо продавати на світовий ринок. Мова йде про те, що ми можемо отримати з вами, країна, наші виробники можуть отримати, ну, скажімо, біля 10 мільярдів доларів. Тобто це значні суми, навіть більше, ніж 10 мільярдів доларів. Звичайно, що вони отримують ці гроші і для себе, і їм треба перекрити свою собівартість, яка була їхньою продукції, але теж правда, що вони сплачують податки до державного бюджету, які більш ніж необхідні для нас і в мирний період часу, а в військовий період часу, про це навіть і зрозуміло, наскільки це актуально і наскільки це важливо для країни отримати і податки. Тобто, яким чином ми можемо з вами експортувати наше зерно? До російської агресії ми з вами користувалися в більшості випадків, ми користувалися Чорноморським басейном. Всі наші коридори логістичні були через Чорне море. Майже всі, так краще сказати, майже всі. Ми приблизно від 5 до 7 мільйонів тонн зерна щомісяця експортували через логістику Чорного моря. Тобто, якби зараз порти були розблоковані, то якщо ми з вами говоримо про те, що треба 60 мільйонів тонн зерна перевезти, да, 20 з попереднього врожаю і 40, які будуть з нового врожаю, але які не для внутрішнього споживання, а для зовнішнього, то 60 мільйонів тонн зерна ми б з вами перевезли протягом, ну, скажімо, 8-9 місяців. Це тривалий період часу, 8-9 місяців. Але при тому, як вони зараз відкриваються, що Росія просто робить в Чорному морі, оцей вчорашній обстріл, воно свідчить, що так воно працювати точно не буде. Тому ще раз я кажу, що єдина можливість для нас і для світу бути, для нас нагодувати світ, а для світу бути нагодованим, це знов-таки закінчення повністю війни. Всі розуміють, що для цього треба зробити. Вони знають всі і про вимоги, які і потреби Києва, всі це розуміють, знають про озброєння, про конкретні види озброєння, знають про санкції, яким чином треба накладати санкції на Росію, які санкції. Тобто всі це розуміють. Тобто чим швидше це все буде зроблено, тим швидше прийде мир і тим швидше всі зможуть сказати, що вони будуть нагодовані. В іншому випадку, якщо не можна буде використовувати басейн Чорного моря, ці 60 мільйонів тонн зерна при самому найкращому варіанті нам треба буде вивозити, ну просто щоб розуміли глядачі, протягом, ну там, скажімо, я б орієнтувався від 20 місяців до 24 місяців, тобто до 2 років. Зрозуміло, що до 2 років, а там буде вже врожай новий. Тобто, ну, задача не вирішується. От скажіть, будь ласка, якщо світ назве речі своїми іменами, зокрема Росію державою-терористкою, це може вже якось подіяти на неї? Ну, я вважаю, що да. Держава – спонсор тероризму. Це те, що було вже заявлено, і те, що активно обговорюється в Вашингтоні. Це просто додатковий, я б сказав би, додатковий важель тиску на Російську Федерацію. Треба розуміти, що санкції, то вони працюють, на санкції працюють в більш тривалій перспективі. Економіка Росії точно не знаходиться на тренді, направленому догори. Вони стрімко спускаються вниз, але теж їхня, вони це теж розуміють, що в такій ситуації тренд негативний, який в них є, він буде зберігатися протягом декількох десятиліть. Не року, двох, трьох, а десятиліть. Тобто, скажімо, якщо ми порівнюємо економіку України з економікою Росії, то в нашому випадку, як закінчується війна, то наше відновлення буде стрімке, і там я б орієнтувався, ну, на 2-3 роки в даному випадку, коли б ми з вами змогли дійти до рівня початку війни. В Російській Федерації такого не відбудеться. В Російській Федерації вони повністю будуть знищувати економіку до того, як не опустяться на такий найменший рівноважний рівень. Це так само, як відбувалося
да, і в Ірані, скажімо. І коли санкції були введені в 79-му році, а пройшло більше ніж 40 років від введення санкцій, і зараз вони знаходяться, рівень життя населення знаходиться нижче рівня 78-го року. Пройшло більше ніж 40 років, а 78-й рік – це рік до введення санкцій. Ну, такого ж плану історія буде чекати на Росії. Мені здається, що їх керівництво розуміє це і просто вже не в змозі приймати, ну, такого плану адекватні рішення. І вчорашній це вже, я так розумію, незворотній просто процес. Я вам дякую за розмову. До нових включень. Це був Олег Устенко, радник президента України з економічних питань.